Парламентська асамблея НАТО закликає уряди держав Альянсу все ж таки дати цей дозвіл Україні бити західною зброєю по цілях на території Російської Федерації. А то виходить так, що ми і не заохочуємо, ну і, власне, і не сприяємо цьому. Про це сказав голова постійної делегації Ігор Чернєв. Каже, рішення вдалося проштовхнути просто в останній момент, оскільки в початковій версії декларації цього пункту не було. Тож тепер парламентарі країн НАТО матимуть юридичні підстави для того, щоб ще більше тиснути на свої уряди, аби рішення було втілене у життя. Генсек НАТО, я нагадаю, Столтенберг також наполягає на тому, що союзникам потрібно зняти ці обмеження на заборону Україні бити по РФ західною зброєю. Ну і, власне, це рішення, воно якби нібито і є, але поки що не консенсусне, тому що Німеччина і Італія ще й досі все ж таки публічно виступають проти дозволу Україні атакувати військові цілі на території Росії. Поки що Німеччина і Італія залишаються ще на своєму. От міністерка оборони Нідерландів навпаки підтримала надання дозволу Україні завдавати ударів по території Росії західною зброєю. Олонгрен каже, що Україна має право це робити, має право використовувати всі засоби для оборони, для відновлення територіальної цілісності. Ну і відповідно ще й додала, видно, знаєте, каже, ну а для чого ми тоді ту зброю Україні, власне, надаємо? Нехай використовує так, як необхідно. Цілком очевидно, що вони, українці, повинні завдавати ударів і всередині Росії. Тому, з моєї точки зору, це не повинно бути предметом дискусій. І я сподіваюся, що інші держави, які мають іншу позицію, змінять її. Кать, а що виходить? Ну, по факту, прямо на наших очах відбувається таке от публічне голосування з цього приводу. І наразі кількість голосів за те, щоб бити без обмежень, вона значно більше, ніж ти, хто каже, а от з нашим, будь ласка, не треба. Тобто виходить блок НАТО, в цілому він схиляється, тобто більшість вже за те, щоб застосовувати західну зброю, причому тут же відповідні дозволи видає кожна окрема держава. Тобто в Швеції кажуть, от ми вам арчери видали, ну використовуйте на свій розсуд. Обережна позиція у Німеччині і у Італії. То є думка, що це пов'язано з тим, що це все ж таки відлуння Другої світової війни. Але з іншого боку, німці кажуть, ну, так же багато росіян ще живих на українській території. Ну так ми б хотіли, щоб ви нашою зброєю знищували Росіян, да. І тут, загарбників, дякую, Катя, окупантів. Бо нам зробили нещодавно рекомендацію з Держради, щоб ми не розчеловічувались більше. Але як би там не було, їх досить багато, тих людей чи не людей, яких треба знищити на російській, і на українській території. Це все зрозуміло. Рішення ухвалене. Мені більше всього подобається, що до цієї дискусії не вирішив приєднатися Володимир Путін і каже, а ви знаєте, що ви війни хочете з нами? Глобального конфлікту? Ну, таке враження, що не вистачає тільки оцієї фрази, а у нас є ядерна бомба. Только по предварительной оценке. Единственной легитимной властью остается парламент и спикер Рады. Ну, а так, по большому счету, если бы хотели провести президентские выборы, надо было бы отменить тогда закон о военном положении, вот и все. Та про ядерну бомбу ми зараз знайдемо синхронно, але це теж дуже цікавий, тому що ми бачимо? З одного боку... Це такий спойлер був, про що ми б хотіли поговорити трохи пізніше. Надовічно обнулений Володимир Путін, строк дії якого, увага, закінчиться в 2008 році. Мені здається, я був тоді значно молодший, і маньяк теж. Ну, Катя завжди красива, зрозуміло. Я просто до того, що у них взагалі-то в Конституції 2 строки, ну, Бог з ним. Це їх держава, вони хочуть жити з маньяком, будь ласка. Але питання в наступному. Путін каже, що треба було б відмінити закон про військовий стан. Цікаво. А чого ж тоді ввели цей закон про військовий стан? Мабуть, тому що Росія оголосила повномасштабне вторгнення, як вони кажуть, СВО,
А це зробив хто? Володимир Путін. І всі ці товариші, які тут намагаються пояснити, що в Україні щось тут не так з владою, у нас вона не ідеальна, але вона наша, і вона, як би там не було, обрана українським народом. Подобається це Володимиру Путіну чи не подобається? Так оцей нюанс хочеться зразу. Були б там нормальні журналісти, Кать, там він зараз, між іншим, в Узбекистані знаходиться, там у нього візит в цю державу, то вони б запитали, так, чекай, ти хочеш сказати, що саме російські штики, російське вторгнення, воно і створило цю ситуацію, яка зараз створена. Тобто, якщо тобі не подобається Зеленський, у нас теж багато кому він не подобається, але те, що не подобається нам, це одне. А те, що не подобається російським загарбникам, це зовсім інше. Тікайте з України, і дуже швидко в цій державі будуть проведені вибори. Про це говорять всі західні партнери, і, власне, команда президента, і опозиція українська. Всі за те, щоб вибори були. Але ж не тоді, коли росіяни скидають плануючі авіабомби на українські торгові центри з людьми. Таким чином же вони будуть кидати авіабомби і на дільниці. Тобто ця система, вона так, провести вибори під час війни, багато хто взагалі вважає, що це недоречно.